ось буде зараз Оранка. В сторону перевернули плуга, заїхали в загонку. Ось як наклон плуг в сторону йде, ще треба підрегулювати. Чи це саме, що тут робиться з глибиною Оранки. Дощик вчора прийшов у нас. От як трактор наклонений. Зараз це покажу. Покажу. Ще погратися трошки з шириною захвата. Ось теж в сторону на Оранку. Тут ці туни троска не буде, але він не несе. Ось, дивіться. Ось ходить. Ось так. Перекошений у борозні. Понятно, що деякі дрібні регулювачки треба настроїти, але головне, що він оре. Палить.